Малявський – засновник велокур'єрського руху в Миколаєві. У велоспорті вважає себе аматором. Бажання створити робочі місця для молоді, запровадити нові напрямки розвитку бізнесу, поєднати зі здоровим способом життя – все це спонукало чоловіка на реалізацію такого стартапу. Так, і я вже чекаю нашого гостя, і я вже бачу нашого гостя, він так заїжджає до студії. Так, дякую. Так, ось достали мені букетик. Доброго ранку вам. Доброго утра, Тетяна. Так, ви мені все ж привезли мій букетик, конечно. Замовила для нашої студії ранкове таке ранкове сонечко, нам квіточки. Доброго ранку вам ще доброго раз. Утра. Ну, по-перше, ранок. Як у вас настрій, що з настроєм, діліться? От їхали по вулиці, напевно, зранку. Що там на вулиці взагалі відбувається? На улице происходит жизнь, как обычно, и она кипит, бурлит и делает все остальное. Какие-то люди, какие-то машины. Пробился, вот, в принципе, как бы с утра, очень неожиданно, но так оно и есть. Вот, хорошо, что не поехал на тренировку, вот так бы где-нибудь там на трассе застрял, например. Тобто все ж їхали до нас, так? Да, ехал до вас пробиться. Все круто. Ну, дивіться, велокур'єрський рух – таке щось нове в Миколаєві. Я, наскільки я зрозуміла, 4 роки існує. Ваше... Да, трошки більше навіть. Звідки взагалі взялася ідея от відкрити велокур'єрський рух? Звідки взагалі захоплено взялося велосипедом? Самодвіження, воно почалось вот чуть більше 4 років назад. В Миколаєві такого не було. Абсолютно. И в Николаеве есть такая проблема, она сейчас она решается нами, да, это доставка день в день и час в час. То есть 4,5 года назад мы стали одними из первых, помимо службы такси, доставкой, которая занималась именно доставкой час в час, срочной доставкой. Если человек что-то забыл, ему что-то нужно, как-то нужно помочь, решить какую-то проблему, просто это было нужно, и мы пришли и решили это делать, в принципе, на велосипедах. Тобто година в годину. От позвонив, я забув ключі там. Я забыл ключи, очень срочно надо, выручайте, ребята, флешку. Я на радио, а дома флешка у меня. Пожалуйста, на радио везите мне флешку. Такое тоже было. Нічого собі. Тобто ви їдете спочатку за ключами, а потім вже за да, конечно. Іншими речами. І скільки це за часом? С момента звонка, по-разному, опять же, в зависимости от расстояния, но если клиент просит, ребята, постарайтесь, пожалуйста, мы очень сильно стараемся. Мы находим какого-нибудь самого быстрого человека, и он очень быстро это все делает. Ну, я от бачила світлину в інтернеті, от впізнала ваших кур'єрів, от хто працює, хлопці. І дійсно, на вулиці, коли я їх бачу, я була, ну, не впевнена, думала, хлопці просто їдуть, катаються, щось своє везуть, а вони, виявляється, працюють цей час, вони доставляють якісь речі, ті, що необхідні людям. Тобто ось так все відбувається, дуже цікаво, до речі. Ну, не здогадаєшся, що вони за роботою, тому що усюди бач кур'єр, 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 там доставка написано, а ви, хлопці, працюєте просто швидко і якось, ну, блискавично так, знаєте, пролетіли і полетіли далі на замовлення. Дуже круто. А взагалі, скільки заказів у вас в день, можливо, і найдовший якийсь там десь, можливо, треба було приїхати з Намиву до проспекту Жовтневого, там щось забрати. Брати, чи були такого плану замовлення? Значить, перший вопрос это скільки замовлень за рік в день виконують? Да. По-разному абсолютно. От 5-7 і до 30-40. То есть абсолютно разное количество, в зависимости от того, какие цели стоят на сегодняшний день, каких клиентов мы возим вот в этом месяце или в следующем. А расстояние, в принципе, в Николаеве нет расстояний таких больших, которые можно было назвать вау. У нас были доставки по області вже. У нас були доставки в другі міста. Ось хотіла спитати, до речі, чи тільки в Миколаєві, чи вже по всій Україні ви їздите? Ну, ми ізначально готові їздити по всій Україні. Ми ізначально призвані служити на допомогу людям. Грубо говоря, то есть это делалось, я даже сейчас, в принципе, не считаю это дело бизнесом. Я считаю, что я создал достаточно много рабочих мест для молодежи, и я считаю, что мы все-таки помогаем людям. Мы не просто там зарабатываем на этом деньги и делаем какой-то бизнес.
нет, все-таки посыл немножечко другой. Вот. И если человек просит, ребят, пожалуйста, мне в Херсонскую область надо очень срочно, и вот чтобы вы, потому что я знаю, у вас есть репутация, вы 4 года, вы надежны. Едем. Круто. Я читала, що ви можете доставити будь-яку річ, там, від мішка піску там, до якогось крила, гвинтокрила, там, да, щось, да, в такому була, плані. У нас був список, ми писали список, починає від зубов і піска і закінчує лопастю для вертольота. Це те, що ми дійсно перевозили на велосипеді. Дійсно, розкажіть трошки про ці от випадки, коли це так було? У нас є грузовий велосипед, який нам предоставил замечательный парень Илья Калинчук, который раньше был на прокате у нас на Спаске. Вот, он сейчас занимается грузовыми велосипедами. До того, как это появилось, мы каким-то образом выходили из ситуации, были какие-нибудь кровчучки, можно было бы привинтить на какую-нибудь палету какие-нибудь колеса, привязать сзади на веревку, на стропа, еще как-нибудь. То есть как-то изловчиться для того, чтобы все-таки это сделать. Я очень не любил и не люблю отказывать людям в заказах, поэтому вот приходится. Приходится иногда за это страдать. Угу. Вот. Тобто можуть бути будь-які замовлення. Абсолютно. Вот все, что вы можете себе представить, там три детских кресла, какой-нибудь манеж, камера, например, свет, то рельса. Мій букет – це ще таке найменше, найлегше. Це безобідно, да, абсолютно безобідна річ. Це дуже просто. Знаєте, за хвилину тут і там вже є, так? Добре, хотіла спитати ще, наскільки зараз от популярно таке велокур'єрський рух, можливо, по Україні? І от Миколаїві, наскільки молодь вже почала до цього от приходити? Ну, смотрите, по Україні в больших городах це було востребовано еще в 2000, начиная с 2005, 2006, 2007, когда люди начали понимать, что, в принципе, парни на велосипедах, они немножечко быстрее, чем машины. Это центр, закрытый центр и плюс-минус какие-нибудь районы. До маленьких городов это, естественно, доходит чуть позже, потому что мы не мегаполис, у нас меньше пробок и всего остального. 4,5 года назад я увидел потребность. Сейчас я не хочу сказать там благодаря мне. Мы это начали в каком-то роде, возможно, благодаря мне, но сейчас очень многие фирмы ищут именно велокурьеров. До этого не было такого абсолютно. То есть сейчас в Николаеве мы создали вакансию велокурьера. И я этому несказанно рад. І до того, що я це підтверджу, бо навіть шукала вчора ввечері от інформацію, то дивилася, що дійсно є вакансія, шукають велокур'єрів, там можу працювати велокур'єром. І це дійсно така, вакансія дійсно потрібна от зараз в міста, конечно. Великим навіть містам, коли треба у заторах так от швиденько доставити якийсь товар. І студентам це потрібно, і молодежі взагалі для того, щоб каким-то образом розвиватися в спорті для себе. Тобто, опять же, це начальна робота, которая должна как бы делаться, и это какая-то школа жизни небольшая. Да, ну круто. Но взагалі, я знаю, что почалося все с того, что вы просто захопились велосипедом. До якогось віку вы не взагалі не катались, а там займались іншою справою. Да, я до 25 лет танцевал. Ось так. Да, потом я съездил, заработал денег на море, я немножечко, мне нужно было отдохнуть, подлечить организм. Поехал, поработал на море и очень сильно захотел себе велосипед. Вот после 25 лет. Круто, знаєте, що так от якось просто з бажання виникає дійсно велика справа, і це дійсно круто, тому що велокур'єри – це круті хлопці дійсно, які дуже швидко, вміло доставляють необхідні речі, які просто от треба в цей момент, саме в цю мить і саме в цьому місці. Дуже круто. І от, можливо, якісь плани на майбутнє ваші? От зараз от скільки у вас вже хлопців, які працюють, і, можливо, ще там якось будете розширятися чи ще в інших містах відкривати? Планов на самом деле очень много, вот сверх просто много, потому что мы немножечко с велокурьерства, мы как бы сейчас не только велокурьеры, мы такая определенная локация,
которая там, например, делает, устраивает night ride, да, там вечерние какие-нибудь покатушки для того, чтобы, опять же, поток транспорта и все водители воспринимали нас немножечко серьезнее. Вот, это мастерская ремонтная, небольшая, пока мы не претендуем там на огромные какие-то объемы и все остальное, но для себя, для своих ребят мы как бы этим занимаемся. В плане фильмов, в плане, ну, на самом деле, куча всего. Куча всего, и парни как бы хотят работать, хотят тоже развиваться, и опять же, команды, которые будут гоняться. А ще хотіла, до речі, спитати, ось, знаєте, виникло питання, наскільки, можливо, як реагують водії на дорогах, коли їдуть ось кур'єри, от, да, швидко доставляють, можливо, чи як об'їжджаєте, там є погані дороги, от як в цьому є плані? Є погані дороги, є погані водителі, є хороші дороги, є хороші водителі. Це все життя, на самом деле, це все относительно. Да, зараз, чуть-чуть больше уважения стало. Намного больше. Ребята какие-то узнают иногда. Иногда кто-то просто понимает, что вот этот парнишка, он работает. И его нужно пропустить. Я пока могу постоять, пусть парень проедет. То есть появилась немножко эта штука. Когда люди 24/7, 365 лет в году, дней в году, да, ездят постоянно по дорогам и говорят: ребят, мы как бы здесь, вот, мы вот место свое займем, которое нам там по ПДД положено, вот, и вы будьте добры каким-то образом, этому сопутствуете. Некоторые все-таки понимают, и это не может не радовать, вот эта тенденция за последние несколько лет. Слушайте, ну круто, я бажаю, чесно, вам успіху, бо дійсно крута справа, ви знаєте, для молоді створити таку роботу і легко, і якось підтримувати дух спортивний такий в душі, і допомагати іншим людям, дійсно крута справа. Дякую вам, що завітали сьогодні до нас. Да, ми на самом деле вот тоже очень рады. У нас прямой эфир, да? Так. Я обещал одному молодому человеку, у которого сегодня день рождения, Никита, прошу. Куда смотреть? Наверное, дивіться, вот сюда. Никита, с днем рождения, дорогой. Так, Микито, вітаємо тебе з днем народження. Дійсно, так круто в прямому ефірі вітати іншого. Ну, я б, можливо, подарувала квіти, якби він був тут поруч, або якийсь подарунок. Ну, вітаємо, Микито. Ти брутальний парень, да, мені нужно. Все, тоді просто вітаю з днем народження, бажаю успіхів усьому. І вам успіхів у вашій справі. Дякую вам, що завітали. Спасибо огромное. Я нагадую, нас завітав сьогодні Олександр Малявський, засновник велокур'єрського руху. Бажаю вам успіху далі.